що, друзі, всім доброго дня. Вирвався я на рибалочку сьогодні. Що у нас сьогодні з вами? У нас сьогодні Курилівський. У нас сьогодні Курилівський котлован. Все, людей вже багатенько. І люди стягуються вже на зимувальну локацію. Зимувальна локація, одна із них у нас, та, що дозволена, це старий Куриловський котлован. Ось так ось він виглядає. Води, бачу, трошки дали. Люди щось смикають. Потроху заходить локвичка. Ну і ми з вами зараз спустимось, спробуємо щось полювати. Так, ось ми пролазимо. Вон дідів багато сидить, на бомби ловлять, на поплавки. Там далі теж хтось є. Коротше, йдемо. Заходить вже гарненька таранька. Потроху. А ми трохи підемо далі. Тут не дуже так і хорошо. Ми ось тут, мабуть, спробуємо зразу. Буде видно. Ох, води наперли. Гляньте, скільки. Так, друзі, перший покамість окунчик придавив жаброю. Біжи. Поставив фіолетову танточку. І отут він біля цих камишиків. Клює. Обрив би в свої нові рукавички. Купив такі теплі азуровські рукавички. Можна закривати. Доставати тут, закриваються пальці. І не холодно. Зацепів тут багато під берегом. Зачепив вже щось. Короче, мілкий окунь майже з кожного закиду під ногами клює. Приманка велика, він не засікається. Ну, цей трошки побільший, бачите. Цей трошки побільший пістолетики. Біжи. Так.
Сподіваюся, що буде і більше. Тут ціла стая стоїть. Це трошки вже більше. Куди ти впав? Біжи. Ось впав. І не хочу я йти назад в водичку. Коротше, тут я його знайшов, але дуже мілкий. Прям стая, видно тут, підійшов багато малька, він його ганяє, сюди підігнав, і караули, оце я вже, мабуть, попався, ні, вийшов гачок. Збиває. Збиває нам приманку. Що таке, що ми тут? Щось не так. Що не так? О, все так. Вітерець налітає вже потроху. О, все, гляньте. Значить, і сход зразу. І зразу сход. Люди, хто збирається, хто тільки приходить. Там якась аномалія на дні, чи віточка, чи що, він там стоїть. Прям відчувається, що там риба є. От, бачите? Атакує в льод. Ну, прикольно. Посмикати такого окунця.
Плотвичка не йде, каросика нема. Давай, забивай, і тут короче. Та й клюв, я дивлюся, у людей такий не дуже. Мілке щось поклювує. Не дуже ще вона зайшла сюди. Ось уже підсів. Підсідають на паузі. Така ледача проводка зимова. Єлі-єлі підтягуєш, підриваєш так потроху. І він сідає. Хто на паузі, хто в той момент, коли проводку робиш. Ну, коротше, великого не бачу. Ну, аномалія там якась. Там веточки. Кунець наш нас радує. Вже хватає. А, хватає. Вже не то, що хватає, а вже стягнув гад. Ладно, перенаживляємось. Друзі, дивіться, кого я, хто до мене прийшов. Зараз піймаємо тобі окунця, якщо ти його, звісно, їси. Ану. Будеш таку рибу? Ану. Ану, будеш? Ти не хочеш? Це не твоя риба? А, це не твоя. Ну, плотвичка у мене не хоче. Ти не хочеш таку? А, ну. Ні, не хоче. Ну, тобі повезло. Окушарик. Тебе цей кут не хоче. Плотвичка в мене поки не вдається мені піймати. Не відзивається. Чого не відзивається? Смотря хто. Смотря хто і смотря в кого, да, киць? У нас все відзивається. Вон як у нас відзивається, да? Бачив, друзі? Коротше, тьма окуня на цій локації. Біжи. Давайте спробуємо
з вами трохи далі, отут десь. А тут цікаво стоїть чи ні? Ну, такі особі, я бачу, великі ходять. Прямо перед кладкою. Холодно, блін. А брать не хоче. Значить, то біла риба, а не окунь. Значить, біла риба. Не хоче. Баклани шурують. Спробуємо трохи агресивніше половити його. Буде брати цікаво. Чи тільки на ледачу проводку. Так, це я зацепаюся за те, що лежить на дні. А тут уже сидить. Ось так уже сидить він. А він уже сидить. Так, ну коротше, надоїло мені те місце, місце вже. Підемо кудись в інше місце шукати. Де у нас ще є? Кот, ти з нами? Чи ти тут будеш? Зараз ходимо. Під камишик його туди повпокидаємо. Так що, на силу ми з вами догребли до цієї точечки. Води, звісно, дали, бачите. Але весь в воді, отам проходив по воді. Чуть не втонув.
Будемо пробувати тут. Щось шукаємо. Може щось знайдемо, може ні. Якщо ні, знову підемо туди до начала і будемо там на ямі сидіти. Зараз зроблю декілька закидів тут, перевірю. Щоб розуміти, чи буде тут сьогодні клювати чи ні. Так, друзі, все. Тут обловив, ні одної покльовочки. Вертаємось назад. Коротше, такі ось у нас заводі тут заболотило. Воду дали. Коротше, вигрібаємося. Так, все. Блін, звісно, така собі історія тут лазить. О, гляньте, як затопило все. Так, вертаємось. Зараз з вами знову вузьке. Зараз там ще трохи підловимо, якщо ще залишився там окунець наш. І будемо шабашити. Йо-моё. Так, і ось ми на місці знову. Фух, поки пролізеш через все-все, можна офігеть. Отут потікала риба чи ще ні? Щось я зацепив. Цікавий таке кульочок, да? Якийсь кульочок. Просто збільшив приманочку, поставив 1,8 рібітліч. Будемо пробувати більшу приманочку. Може окуньок буде більший. Окунець. Так, ось все. Знову придавив бородою. Знову придавив, ну він стоїть тут. Тут він біля берега і стоїть. Проводочку трохи агресивніше зробив. І він його придавив, нашу приманочку. Ну все, пістолети. Знову йдуть пістолети. Так, ну що, ця точечка
відпрацювала сьогодні. Шукаємо, заходимо глибше в вузьке і будемо там шукати. І густара попадається людям. Кудись завело. Ёлки-палки. Так що, ось і я щось піймав. А що я піймав? Плотвичку. Гарненьку плотвичку. Грався з тими пластмасточками. І ніфіга. Прийшов опять до дропшота. І така ось таранюха. Бачите? Гарнюча. Іди. На тараньку така хороша була б. Короче, пробуємо далі. Люди ловлять, ну а я не вмію поки. Оце зараз тільки перша сіла. Не знаю, якось у нас дна, їй треба чекати. Вона сама клює. Підбирає з дна. Кого знав, кого. На такому от в одному поводку. Короче, по-різному. Буду пробувати. Друга. Заводив камиші. І я з переляку вирвав оснастку. Зараза. Ну що, друзі, закінчив я риболовлю. Що ми бачили? Окунця ловить вмію, плотву ніфіга. Друзів немає. Дивився, як поряд ловлять. Коротше, не то не можу я стояти без проводок, як вони це роблять. Коротше, шабашем. Рибу бачили. Все-таки одну плотву я звабив. Одна, правда, завела. Обірвав оснастку, завела в камиші.
От, ну а цільову рибу я половив не крупну, але я її знайшов і вам показав. Дякую, що дивитесь. Дякую за коменти, там, за пальчики до гори. Все, всім пока. І хвоста, ні луски всім. І слава ЗСУ.